Їхати швидше у Києві автівки можуть рухатись із швидкістю 80 км замість дозволених у містах 50. Але це стосується лише 17 ділянок, на яких є по кілька смуг для руху кожен бік, де немає наземних пішохідних переходів та світлофорів. Серед вулиць – набережна на правому березі міста, проспект Перемоги, частина Кільцевої, проспект Бажана, на трьох шляхах проспекті Соборності, вулиці Міській та Броварському проспекті швидкість збільшить лише після того, як автодорівці перекладуть там асфальт. Загалом їхати швидше водії зможуть тільки тоді, коли на автошляхах встановлять відповідні знаки із позначкою 80. І триватиме таке задоволення лише упродовж 8 місяців – з 1 квітня до 1 листопада. Нагадаю, що на двох столичних вулицях, проспектах Перемоги та Бажана, вже стоять патрульні із радарами. Нині вони зупиняють порушників та попереджають, а вже з наступного тижня почнуть штрафувати по повній. Це рішення було внесене як невідкладне. Для Нацполіції було важливо, щоб вівторок вони вже не діяли всупереч здоровому глузду і вже штрафували тільки тих, хто буде перевищувати ліміт 80 км.